Сьогодні ремонтуємо міксер Горінія, а саме зламали шестерня, яка тримає вінчики. Одна з них справна і знаходиться на своєму місці, інша вже друкується. Місце поломки шестерні ви вже всі самостійно побачили. Ось відсутня частинка пластику, це отвір, куди вставляється вінчик. Відповідно, міксер тримати вінчик не може і все, він вже не працює. Шестерня вже в міксері і вставляємо вінчики.